світле зимове свято оспівувалося, змальовувалося у творчості багатьох особистостей. Сьогодні будемо говорити про Різдво з Володимиром Маліковим, мистецтвознавцем. Я дуже рада, що ви дісталися нарешті до нас. Ми справді усі якось уявляємо це свято, уявляємо зиму. Ми думаємо про те, що Різдво, воно якесь особливе, дива відбуваються в цей день, так? Але ж дуже багато людей змальовують і справді так само це свято. Як в більшості це відбувається? Ми звернемося з вами до мистецтва безпосередньо. Да? А як ж? Знаєте, ну важко охопити історію мистецтва саме за великий часовий проміжок, хоча б навіть за тисячоліття. Але якщо звертатися до творчих пошуків художників, ну починаючи, мабуть, із відродження, середньовіччя не будемо так торкатися, тому що саме північне відродження, проторенесанс – це була саме та епоха, коли навіть сама людина у багатьох сферах суспільного життя, громадського, наукового, тобто відбувалося якесь, знаєте, танення особистості. Тобто люди почали тягнутися до знань, до науки, вони знову переживали таке, знаєте, відродження внутрішнє, яке дійсно відбилося у всіх сферах. І тому, якщо від епохи відродження так рокувати століттями, то дійсно саме ця тема, вона зазнала багатьох трансформацій. І, знаєте, от цікаво навіть простежити, як художники того ж північного відродження, починаючи від Пітера Брейгеля, в нього можна знайти такі зимові мотиви. Але ж всі ми знаємо, що це був художник дуже непростий, це був майстер, який звертався до таких навіть трошки важких миттєвостей життя та буття людини. Переживання все одно, ті переживання, які є у кожного, особисто кожного митця, вони ж обов'язково будуть відображатися і в творчості, так, в тому, що він подає. Навіть якщо це Різдво, навіть якщо це світле свято, все одно все це буде проходити, пронизувати його роботи. В будь-якому разі. Знаєте, це і світлі сторони, і сторони смутку, і завжди ми кажемо, що мистецтво, воно крокує пліч-о-пліч із літературою, воно крокує пліч-о-пліч із іншими видами мистецтва, із музикою, зокрема. Тобто можна ці паралелі та аналогії простежувати і таким чином дивитися на трансформації образів. І тому я хочу просто звернути увагу, що навіть якщо не зупинятися на творчості конкретних персоналів, просто можна погортати історію мистецтва, а саме погортати і, можливо, для себе відкрити, можливо, трошки пригадати саме напрямки в мистецтві, да? Починаючи від, знаєте, таких класичних засад у мистецтві, приходячи до романтизму і звертаючи вже до сміливих експериментів художників на зламі 19-20 століття, то там можна побачити дуже багато цікавих таких аспектів. Особливо, як зимова тема відбувається вже у творчості модерністів, це початок 20 століття, із розквітом так званих ізмів, як ми їх називаємо, да? Абстракціонізм і інші напрямки модерністів. Тому тут дійсно можна знайти дуже багато цікавого. Ну, справді, якщо ми отак прослідкуємо все це, простежимо, так, то саме зараз, мені здається, сплеск усього відбувається, бо кожен здатний виражати себе, як він хоче. І ось тут така сміливість і така воля, свобода, от вона дуже, дуже прослідковується. Особливо це стосується тих сучасних митців, ну, от, чим ми можемо бачити і на виставках, і в творах. Тобто, ну, от все це так поєднується, такий мікс якийсь відбувається зараз. Так? Це мені так здається, чи насправді це так з чимось пов'язано? Це дуже гарне питання, оскільки, якщо ми звертаємося до класичних виявів своїх інтенцій творчих, то ми завжди згадуємо звичні жанри. Да? Це портрет, пейзаж, ну, особливо у таких жанрових композиціях можна також відтворити святковість та піднесеність. А що стосується самих видів мистецтва, живопис, графіка, можна у скульптурних композиціях також відобразити бажану тему. А ось коли ми звертаємося саме до 20-го століття, яке було надзвичайно сміливим, яке насправді у мистецтві свого часу
відбувався такий, знаєте, переворот поглядів на класичні засади, то тут ми з вами можемо сміливо стверджувати, що до такої теми можна звернутися і у новітніх напрямках перформансу, тобто можна щось на цю тему вигадати. Інсталятивна форма також дуже цікава, оскільки зараз новітніх сучасних художників вбачають своє, скажімо так, бачення звичних тем. Та ж зима, Різдво, ось ці теми, вони навіть у вигляді таких інсталяцій, вони також цікаві, вони сильні за своїм значенням, за своїм наративом інформаційним, який художник хоче донести. Ну і не завжди це, скажімо так, позитивізм сприйняття. Да? Тобто ми вже не можемо зараз вам стверджувати, що мистецтво – це все, що має нас, скажімо так, радувати візуально. Тобто художник, він завжди звертається до того, аби нашу свідомість ось трошки спровокувати. Ну, зараз так особливо. Але ж, знаєте, от були якісь, можливо, там в якийсь період у художників там, чи будь-яких митців спроби, так? А от зараз вже немає спроб, є таке вільне бачення і все це такі сплески, викиди такі, я би сказала. От якісь вони немає, знаєте, нічого такого зайвого, так? Немає нічого, що могло би стримувати людину. І немає осудів, можливо, так? Немає того, що оце добре, а це погано, так не роби. Тобто роблять, що хочуть, і роблять, як бачать. Чи добре це у вашому розумінні, чи ні? Я гадаю, що будь-яка, знаєте, людина, яка, як ми кажемо, володіє таким динамічною свідомістю, людина, яка здатна завжди сприймати щось нове, вчитися та рухатися далі, в будь-якому разі тут треба відійти від якихось консервативних поглядів на мистецтво, взагалі на побут і буття. І тому ось ваша сентенція, яка пролунала, вона вірна у тому сенсі, що наразі, ну, мабуть, вже не буде якихось таких, знаєте, революційних винаходів. Все вже віднайдено до нас. Тобто художник має дуже багатий арсенал, йому залишається лише дуже вміло та вдало цим користуватися. Тобто в будь-якому разі не буде зараз якихось, знаєте, повторені, якихось реплік. Художник завжди, маючи багатий арсенал, маючи свою уяву, маючи слово, яке він хоче сказати, він завжди знайде саме ті влучні інструменти, якими він неповторно, оригінально зможе донести це до глядача. Не дарма ми кажемо, що більша частина успіху за художником вже тоді, коли його манера та почерк пізнавані. Коли ми за... Це те, до чого він хоче йти, коли... так? Так. Тобто іноді може навіть художник не мати у своєму арсеналі якоїсь теми такої, яка буде лунати лейтмотивом у його творчому шляху. Але якщо художник, який завжди, знаєте, як герой за спинами, він точно так же за спинами своїх робіт перебуває, він іноді буває невідомий. Але коли ми заходимо на виставку, бачимо представлений творчий пласт і точно вже собі у свідомості кажемо, це, мабуть, той чи інший майстер, все. Тут вже більша частина... Це вже успіх. Це вже успіх. Це... Зробив те, що йому потрібно, так? Тобто він вималював той почерк, який повинен бути притаманний лише йому. Лише йому, і коли він буде неповторним. Повертаючись до другої частинки питання, це насправді дуже добре, що наразі немає обмежень, ну практично немає обмежень, тому що художник все ж таки має не переступати через якісь такі, знаєте, основоположні моральні норми та принципи, але провокувати глядача, звертатися до таких, ну, по-справжньому, знаєте, трансгресивних тем він має. Тобто ми не можемо зараз робити так, аби наше оточення, особливо мистецтво, було рафінованим, аби воно лише нам приносило задоволення візуальне та задоволення сприйняття. Є теми дуже болючі, є теми, які довгий час навіть у нашому суспільстві були табуйованими, і тому чому б зараз до них не звертатися, не, скажімо так, висвітлювати у певному аспекті. Тому це добре, що художник має дуже багато таких
форм виявлення своїх інтенцій творчих, але біда все ж таки криється в іншому, у нашій ментальності, у тому, що ми наразі не можемо це повністю сприйняти. Ну, це просто... А чому біда? Ну, можливо, нам щось зрозуміло, а до чогось ми ще просто не дійшли. Просто знаєте, біда в чому? Біда не в тому, що ми не розуміємо, а біда в тому, що ми одразу починаємо, коли ми бачимо якусь творчу знахідку художника візуально, коли ми одразу собі кажемо, ні, не можна, я це не буду сприймати, я не буду цим знайомитися. Тобто, коли людина, глядач безпосередньо сам оцей мур починає зводити, відкидає це. Тобто, заперечувати ми просто не маємо права, скажімо так. Ми маємо просто відкрити очі, змиритися з тим, що це є, а потім вже вирішувати, чи йти нам, чи пізнавати далі, чи поки що зупинитися. Тобто не казати ні. Ми ще консервативними залишаємось, так? Але от європейські країни, вони більше дозволяють усього художникам, митцям. Так? І це добре, на ваш погляд? Це насправді дуже добре, і тому я гадаю, що ми лише на шляху до цього, в нас є позитивні зрушення. Якщо, знаєте, такий провести аналіз виставок на творчих майданчиках України загалом, то в нас можна сміливо казати, що таке новітнє мистецтво, воно є однолітком нашої країни незалежної. Mm-hmm. Да? Тобто, скільки існує наша незалежна Україна, на щастя, стільки і існує ось цей процес розвитку та становлення новітнього мистецтва, його створення та сприйняття. Ну, насправді, можливо, так. Але ж ось та цензура, яка була, вона працювала в усіх, абсолютно в усіх напрямках. І політична цензура, і взагалі будь-яка цензура, і спілки, можливо, десь в якихось колах не дозволяли чогось, так? То зараз спілка вже, мабуть, не має такого голосу, який колись у неї був. Знаєте, тут ось на щастя ми кажемо, що були свого часу офіційні лінії мистецтва, але на щастя ми можемо стверджувати, що будь-яка людина, особливо творча, яка хоче говорити, яка не згодна із панівним ладом. На щастя ми маємо модерністів початку ХХ століття, на щастя ми зараз можемо згадувати по-справжньому героїв розстріляного відродження, це також яскраві сторінки нашого українського модернізму. І ми можемо сміливо стверджувати про шістдесятників, які свого часу також з'явилися, названі вони якраз таки, зважаючи на добу свого творення, це були 60-ті роки ХХ століття, а потім цей рух, він по-справжньому трансформувався, і у наступні десятиріччя він також існував. Ми кажемо, що в Україні є навіть таке поняття, як тихий спротив, він з'явився вже в 70-х роках ХХ століття. І також художники працювали, влаштовували закриті квартирні виставки, вони були знані, і вони по-справжньому прагнули зробити так, аби не було лише однієї офіційної лінії мистецтва, аби можна було донести правду саме своїм голосом у мистецтві. Володимире, ну як ви вважаєте, цензура не повинна її бути в будь-якому разі? Чи все ж треба трошки якось відмітати якийсь непотреб? Бо це ж, знаєте, як дозволити можна, але тоді ж звідусіль може піти все, що завгодно. А знаєте, для непотребу в нас є не лише художники. Але ж і ті, хто знається на мистецтві. Тобто тут ми можемо казати, що є такий все ж таки перелік критеріїв, коли ми можемо стверджувати, що це твір мистецтва і за технічними аспектами виконання, і саме за тією сентенцією, яку художник вклав саме у цей твір. Можна дуже багато вчитися, можна дуже багато і плідно працювати, але, як ми кажемо, не мати свого почерку, бути невпізнаваним, загубитися у морі. Можна, скажімо так, звертатися до тих тем, які по-справжньому не працюють, вони не будуть цікаві, вони не будуть актуальними. І таким чином тут в будь-якому разі можна
ось такий. Не потрапити. Не потрапити. Не потрапити і все. Так, звісно. Повернемось таки до Різдва. Да. А я хотіла вас особисто запитати. От Різдво, у вас, от з чим асоціюється? Як ми сьогодні на початку згадали, не варто забувати, що дитина, мабуть, живе в кожному із нас. І це щастя, це дуже добре. Варто це почуття не втрачати і з віком. І тому, здавалося б, коли ти навіть іноді буваєш таким сухим прагматиком, ти навіть іноді собі дозволяєш. Хочеться каски, і тут нікуди від цього не подінешся. Тому кожного року ти дійсно будуєш якісь мрії, якісь плани. Ну, вони насправді такі, іноді бувають наївними, вони бувають дуже простими, але по-справжньому здійсненними, і тому треба, мабуть, таку казку робити. Ну, не лише для себе, не будемо егоїстами. Да? Як ми кажемо, що можна навіть діткам пояснювати, що коли одна людина кохає іншу, він може стати для неї чарівником. Тому давайте, мабуть, один для одного робити ось такі чарівні подарунки, і не лише на свята. І дійсно бути янголом-охоронцем для когось конкретно. О, супер. Володимир, насправді, а які подарунки хочеться мати? Ну, що хочеться на Різдво, чи що хочеться подарувати коханій людині? Що стосується коханих людей, то тут, скажімо так, не без хитрощів. Тут треба спостерігати за тим, чим людина цікавиться, що їй буде до ладу. І тому тут, коли ти бачиш, що у людини потім починають аж очі горіти, да, то все, то ти потрапив саме туди, куди треба. Ну, а особисто що стосується власних якихось уподобань, я не можу сказати. Я взагалі не примхливий у цьому сенсі, тому не буде банальним, якщо я скажу, що важлива увага, важливе тепле коло, з яким можна зустріти це свято. Тому що це свято завжди воно співпадає із якимось періодом підбиття підсумків. Ну, чомусь. Люди іноді так вдаються до філософії. Я не є виключенням. Мені також хочеться якось прогортати сторінки, пройдені, прожиті. І, ну, рухатись далі. Рухатися треба, далі, так? Але, ну, так, знаєте, трошки замислитися над тим, що було зроблено, чого, які були досягнення, трошки посумувати, але це не час для смутку. Тому треба, та ні, треба радіти. Треба радіти, треба зустрічати у гарній компанії. Ну що, тоді наостанок ще хочеться побажання почути від вас, глядачам. Знаєте, побажати хочеться, знову ж, якщо ми вже завершуємо такі філософські ноті, то, мабуть, нам усім миру, спокою та добробуту. А для кожної людини треба, мабуть, звернути увагу на те, щоб було достатньо сил, аби зустрічати складнощі, аби їх долати, аби ставати з кожним днем все більш сильною особистістю. Тому що, знаєте, коли ми бажаємо щастя, абсолютного щастя не буває, у кожного своє сприйняття цієї сфери. Тому складнощі будуть у кожної людини. Аби ми могли це долати, аби в нас було достатньо сил та мудрості на це. І це, мабуть, найголовніше. Ну і головне, живіть та радійте саме сьогоднішнім днем, влаштовуйте свята, кохайте всіх, хто вас оточує, формуйте коло себе ось таку позитивну енергетику, радійте дрібничкам і дійсно насолоджуйтеся життям, яке в нас одне єдине. Супер просто, Володимир. Мені настільки приємно все це було чути. Теж надихнулася вашими побажаннями. І справді ми, коли будемо разом, будемо сильніші. Це правда, це так і є. Особливо, якщо нас оточують кохані люди. Так? Це справді. Справді, рушійна сила, яка буде нас підтримувати протягом життя. Дякую вам дуже. Дякую вам. Вітаю вас зі святом. Ну, а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.